Трудовий договір є важливою гарантією права на працю та вибору виду діяльності. З 1 грудня на теренах нашої області діє інформаційна кампанія Державної служби з питань праці «Трудовий договір – твій пасок безпеки у світі праці». Провести якнайбільш широку інформаційно-роз'яснювальну роботу з роботодавцями, з найманими працівниками. Там різна тематика, але в кінці кінців результат ми хочемо досягнути такий, щоб не було ніяких порушень в сфері трудового права, щоб все відбувалося відповідно до чинного законодавства України. Було перед цим у нас компанія, яка називалася «Виходь на світло», зараз вона вже скінчилася, результати ми підвели, підбили підсумки, всього проведено 6908 інформаційно-роз'яснювальних засобів. Завдяки таким інформаційним кампаніям ситуація з працевлаштуванням на Закарпатті значно покращилася, каже Ярослав Турянський. Станом на зараз це приблизно 17300 працівників. Офіційно працевлаштовані в області. Як діяти в питаннях протидії торгівлі людьми, бо й такі випадки стаються, як правильно оформляти трудові договори, бо незадекларована праця, на жаль, є і зараз, і під час дії військового чи воєнного часу. Головною метою кампанії є попередження порушень законодавства про працю при оформленні трудових відносин. Обов'язково мусять бути трудові договори. Чому? Це, по-перше, гарантії для працівника. І друге, щоб, я думаю, зі мною погодяться багато підприємців, це теж гарантії для підприємця. Тому що підприємець в основному виконує свої зобов'язання, і це дуже добре, сплачує податки, тому що це встановлено чинним законодавством. І дуже би хотілося, щоб і працівники, які працюють, то так, як підприємець, добросовісно виконували свої зобов'язання. Пан Юрій з 2001 року є найманим працівником. Завжди працевлаштовується офіційно та бачить у цьому чимало переваг. Чоловік каже, саме в трудовій діяльності людина знаходить не лише матеріальний аспект, а й моральне задоволення, реалізує себе як особистість. Один самий головний плюс – це те, що коли я, як найманий працівник, офіційно оформлений на підприємстві, то з моєї заробітної плати йдуть відрахування до бюджету. Як найманий працівник я теж маю певні переваги, тому що певний соціальний пакет, який передбачає держава у разі втрати працездатності, тобто виплати лікарняних, у разі втрати роботи, можна певний час, перебуваючи в статусі безробітного, отримувати певні виплати. Ну і найголовніше на перспективу, оскільки є відрахування заробітної плати у так званий пенсійний фонд, да, тобто пенсійні нарахування, йде страховий стаж, який є обов'язковим для отримання в майбутньому пенсійних виплат. Ця кампанія спрямована на роботодавців, які здійснюють господарську діяльність, проте уникають офіційного укладення трудових договорів з найманими працівниками, а також на працівників, які хочуть працювати без укладення трудових договорів. Інспектори праці будуть відвідувати роботодавців та консультувати щодо правильного оформлення трудових відносин.